Очікувано було те, що навчання в медичному університеті дуже важке. Це дійсно великий матеріал, велика кількість матеріалу, важка сесія. Але дивлячись на ці 5 років, що пройшли, не пам'ятаються ці важкі моменти, а пам'ятаються саме веселі часи проводження з друзями, підготовка до пар і інші заходи, які ми проводили. Пам'ятаю, як дуже боялися екзаменів, особливо третій курс, фармакологія, патологічна анатомія, патологічна фізіологія. Але ось коли ти їх здаєш, виходиш, те відчуття, що ти здав, що ти вже якби перейшов цей екватор, ну насправді завжди згадується з усмішкою на лиці і думаю, чому я так переживала. Насправді дуже легко все здається, якщо ти вчиш. Якщо ви обираєте медицину, якщо ви обираєте медичний вуз, ви повинні бути готовими до цього, ви не повинні боятися крові, ви не повинні боятися відкритих ран, адже це ваша майбутня професія. Це зовсім не страшно, тому не бійтесь. Абітурієнтам я, звичайно, раджу та бажаю гарно скласти мультипредметний іспит, який буде у цьому році, добре закінчити школу з гарними оцінками. І я працюю в приймальній комісії 5 років, тому я з радістю буду чекати кожного абітурієнта і з усмішкою буду зустрічати. Хочу вам сказати, що я бажаю кожному з вас, щоб Одеський національний медичний університет став для вас другим домом, як для мене.